А система працює? Доброго ранку, шановні народні депутати. Салфетки давай. Запрошені. Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради України. Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Увімкніть систему «Рада». Для складення присяги, будь ласка, народний депутат України Демчишин Василь Васильович, давайте складайте присягу. Присягаю на вірність України, зобов'язуюся всіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх вітчизників. Для складення присяги я запрошую народного депутата України Муца Ореста Павловича. Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.